Скалічені і нікому не потрібні. Життя безпритульних котів та собак вже не перший раз рятують дніпровські волонтери. Кажуть, від людських рук страждають і домашні тварини, катують і вуличних. Через це чотирилапі просто помирають на смітниках та в підвалах. А кого вдається помітити, забирають до притулків. Там зраджених лікують та дають шанс на життя. Більше у нашої Анастасії Вільхової. Джек попав до ветклініки у червні. Колишні власники викинули його прямо посеред поля. Хворого пса залишили помирати. За станом здоров'я четверолапий міг тільки піднімати голову та скалити зуби. Цей суставчик зараз просто опирається, не дають. От, я його практично повністю вирівнюю. Тут, от це і все, я вирівнювати не можу. Тепер же, після довготривалого лікування у ветклініці, собака може пересуватися. Тучка теж раніше була домашньою кішечкою, допоки її господарі не дізналися, що у тучки онкологія. Після цього улюблениця стала небажаним другом і її викинуло на вулицю. Історія тучки не поодинока. Тільки вчора прийшов друг, у нас забрав кошечку спінальницю. Кошечка красива, породиста, голубоглаза, шотландська, якщо я не ошибаюсь, порода. Вона просто випала з п'ятого етажа. Хазяїва знайшлися, але хазяїва сказали, що ми не будемо оплачувати. Окрім зраджених, до ветеринарів майже щодня волонтери привозять і скалічених тварин. Якщо раніше це було просто там случайні такі моменти, коли там збили машини, да, там случайно котик випав з етажа, там не догляділи, то зараз питання вже стоїть о тому, що це йде. Ну, як ціленаправлено. Тобто люди спеціально травлять собак, спеціально їх б'ють, спеціально відстрілюють. Покинутих та покалічених тварин могло б в Україні і не бути, аби працював закон, який їх захищає. В Україні діє закон про захист тварин від жорстокого поводження. Так? І такі дії, як залишення тварини на призволяючі, так, так покине на її, відносяться до жорстокого поводження. За жорстоке поводження з тваринами передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Відповідальність встановлена, але людей не лякає. Навіть до 8 років за ґратами живодерів не зупиняє, бо злочин проти тварин важко довести. І не завжди господарі або захисники тварин готові до тривалих судів. Ні органу, ну, який це все регулює, да, як таковий. То ли людей не хватает. Мы им помогаем, и животных этих действительно огромное количество. И основная проблема – сложно найти им потом как бы, место в жизни. У країнах Євросоюзу права хвостатих захищені Конвенцією із захисту тварин. У Бельгії, Данії, Фінляндії, Німеччині ви не зустрінете на вулиці собаку чи кішку без господаря. Україна декларує гуманне поводження з братами меншими. Але сотні чотирилапих, як і раніше, залишаються у притулках. Ще більше – на вулицях. К сожалению. За породистыми котиками стоит очередь, много звонков. А вот такие вот красавчики, добрые, умные, ласковые, как цитрамон, очень ждут в приюте своих хозяев. Анастасия Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».